Слава Україні, шановне панство! Сьогодні говоримо про дуже поширений англізм «стартап». Але ми з вами проникнемо у глибочезну історію цього слова. Тому що слово – це не просто звукокомплекс, чи в англійській мові, чи в українській мові. Воно має тривале життя, воно має долю. Отже, яка доля цього слова у нашій мові і що криється за тим словом в англійській мові чи в Америці? Отже, шановне товариство, історія терміна цього стартап сягає 1939 року Сполучених Штатів Америки, коли двоє молодих хлопців, студентів Стенфордського університету, інженерного факультету на прізвище Девід Пакард і Вільям Гюллет, наголошую, саме на такому правильному звучанні його прізвища Гюллет, а не в жодною мірою Хюллет, як це передають московити, маючи усього-навсього стартовий капітал $538, заснували крихітне підприємство і назвали його своїми прізвищами. Чиє прізвище буде першим, а чиє прізвище буде другим, визначив жереб. І так виникло підприємство Hewlett-Packard, тобто HP, всесвітньо відома марка, чи якщо говорити англійською, всесвітньо відомий бренд комп'ютерної техніки та іншої оргтехніки. Тобто, шановне товариство, із філологічного боку ми маємо дуже цікаве явище трансонімізації. Даруйте мені цей термін, але без терміну обійтися тут не можу. Це коли власна назва переходить в інший розряд власної назви. Онім стає іншим онімом. Тому це називається трансонімізація. Тобто утворився ергонім. А що ж таке ергонім? Ергонім – це власна назва постійних або тимчасових об'єднань людей. Прекрасне визначення, яке запропонував нам професор Михайло Торчинський. Рекомендую вам читати його блискучі праці із української ономастики, а саме з українського онімного простору. Тобто способом абревіації було утворено ось цей ергонім. Звідки взялося це слово ергонім? Слово ергонім походить з грецької мови, оскільки ергон означає робота. Першим офісом цієї загальновідомої компанії чи бренду HP став що, як ви думаєте? Та, що стає першим офісом для більшості нас з вами? Гараж. Там, де є зазвичай якісь полички, там, де стоять наші машини, там, де чоловік собі може файно щось майструвати. Ось для тих двох молодих студентів, випускників інженерного факультету Стенфордського університету, гараж в Пало-Альто, а саме авеню Едисон 367, став тим місцем, де було здійснено винятковий винахід, про який ми зараз скажу вам згодом. У 1987 році це місце, а саме Пало-Альто, ще раз наголошую, Едисон Авеню 367, офіційно оголошено історичною пам'яткою Каліфорнії і офіційно оголошено місцем народження славетної Кремнієвої долини, основного технологічного центру не лише Сполучених Штатів Америки, але й усього світу. Так народилася Кремнієва долина із гаража. Саме тут Гюллет, наголошує Гюллет з апострофом, бо після «г» ми не можемо писати м'який знак, тому що задньоязикові в українській мові, так само як у губній і шиплячі, не бувають м'якими. Саме там було вигадано генератор звукової частоти для тестування аудіосистем. І перше замовлення, яке отримали інженери, як то колись гарно їх називали, широко інженери, а не як сьогодні просто комп'ютерні. Перше замовлення Девід і Вільям отримали від студії Волта Диснея. Наголошую саме на такому правильному написанні і вимови цього імені. Волта Диснея, а не Уолта Діснея.
Компанія придбала тоді кілька таких генераторів для поліпшення звукового супроводу кінострічки анімаційної картини, яка називалася «Фантазія». Ось цього і почалася славетна Кремнієва долина. Саме це через цей гараж, шановне товариство, сьогоднішні так звані стартапи ще називають гаражним бізнесом чи гаражним підприємництвом. І мимоволі тут згадується ще одна історія також двох шкільних друзів, які стали людьми світової сили і світової слави. Це два Стіви – Стів Возняк і Стів Джобс. Стів Возняк народився в 1950 році, а Стів Джобс, на жаль, покійний, народився в 1955 році. Вони вчилися разом в одній школі. І їхнє захоплення інженерне також розпочалося із гаража. Зокрема, у гаражі батьків Джобса було створено, увага, першу комп'ютерну плату, а саме прототип комп'ютера Apple. А вже 1 квітня 1976 року Джобс і Возняк, наголошую, заснували компанію Apple Computer Inc., яка була зареєстрована в 1977 році. А сьогодні кожен з нас пишається, що має свій персональний комп'ютер Apple. Цікаво для нас, шановне товариство, що Стів Возняк має українське коріння. Його прадід Юрій, якого потім було названо Джорджем, Юрій Возняк народився в Польщі, але я зараз поточню, чи це справді Польща, народився в Польщі у 1843 році, а в Америку прибув у 1870 році. Зокрема, сам Стів Возняк зазначає, що його родина по лінії матері походить із Німеччини, а родина батька – з Польщі. Але далі він зауважує – або ще з іншої сусідньої країни. А тепер поточнимо. Польща тоді була у складі Московської імперії, а Україна також тоді була у складі Московської імперії. Отже, ця сусідня країна – це, звісно, і є Україна. І як про це каже сам співзасновник знаменитої компанії Apple Стів Возняк. Багато хто в мене запитує: Стів, ти поляк? Бо моє прізвище Возняк. А я відповідаю: ні, я українець. Я завжди знав, що моє прізвище українське. І все своє життя я хотів приїхати до України. І він в Україну таки приїхав 2017 року. Я деякою мірою бажав би бути українцем, каже Стів Возняк. Ці люди здаються найбільш подібними до американців, як я сам з усіх інших європейців. У листуванні зі Стахом Возняком він написав, це найважливіша теза, яку я сьогодні хочу вам оголосити. Він написав: я відчуваю спорідненість з Україною через своє ім'я, бо я Возняк. Ось що означає мати прізвище. 30 вересня 2017 року під час виступу в All Room Forum 1 в Києві, нарешті його візит в Україну відбувся, одного із засновників Apple, Стів Возняк заявив прямо. Багато хто в мене запитує: Стів, ти поляк? Бо моє прізвище Возняк. Я відповідаю: ні, я українець. Чому ж я так довго розповідаю про долю тих двох друзів, пари друзів, які стали фактично біля начал технологічного перевороту, у час якого ми зараз живемо? Тому що з тим, що робили ці люди, впритул пов'язано англійське слово «стартап». Але я все-таки ще заглиблюся в історію. Отже, ще за 10 років до того, як два Стіви створили персональний комп'ютер Apple, у 1966 році, перепрошую, інженери Гюлет-Паккард зберуть свій перший комп'ютер. В 70-ті роки їхня фірма випустить у світ перший калькулятор, а відтак серію настільних комп'ютерів з мовою програмування Basic і з магнітною стрічкою для збереження інформації. І якщо б тоді ці два інженери, що слушно назвали свою компанію своїми іменами Гюлет
Паккард дослухалися до свого співробітника, яким був українець Стів Возняк, то вже тоді був би персональний комп'ютер. Але тоді вони до цього не дослухалися. Мало минути ще 10 років, коли вже два Стіви зроблять свою кампанію. Але я би вам все-таки рекомендувала прочитати розкішну працю Девіда Паккарда, який напише книгу «Шлях HP», де розповість, як він створював компанію спільно із Білом Гюлеттом. То чому ж все-таки початковий бізнес чи початкове підприємництво у нас, як ті папуги, звісно, почали називати ось тим словом «стартап»? Це у нас була прелюдія або авторизована історія народження підприємництва у головах мудрих людей, які ставили перед собою високі цілі або, можливо, просто хотіли творити те, що їм творилося. Щоби термін злетів, здійнявся, набув крил, мусить бути йому якась допомога. І така допомога прийшла. Поширення цьому термінові «стартап» надало найвідоміше і найавторитетніше економічне друковане видання світу Forbes, яке його вперше вжило в серпні 1976 році. А відтак підхопило цю назву «стартап» наступне видання «Business Week» у вересні 1977 року для позначення компаній з короткою історією діяльності, тобто тих компаній, які щойно виникли. Хрещеним батьком стартапу називають американського бізнесмена, нашою мовою – підприємця. Американського підприємця Стівена Бланка, який дав йому таке визначення. Зацитую, як Бланк тлумачив ось це поняття, що виникло в американському варіанті англійської мови. Це компанія з нещодавно створеною операційною діяльністю, де біля джерел створення – був пошук і реалізація бізнес-ідеї для подальшого втілення в життя. Нічого особливого, щоб це називати якимось окремим словом. Але поняття і термін закріпилося і широко розповсюдилося під час так званої економічної бульбашки. І ми з вами знову приходимо до терміна. Бо що ж таке економічна бульбашка? Або бульбашка доткомів. Бульбашка доткомів, панове, це така собі бізнес-модель в інтернеті. Тобто люди увірували, що можна круто робити бізнес в інтернеті і заробляти колосальні гроші в інтернеті. Звідки взялося це слово «бульбашка доткомів»? Слово постало від англійського «dotcom», домен буквально, а домен – це ім'я сайту або ім'я сторінки верхнього рівня, і на цьому рівні зареєстровано переважно комерційні організації. І ця економічна бульбашка, зверніть увагу, яка розкішна українська метафора. Бульбашка – це те, що зникне, це те, що не матиме перспективи жодного розвитку. Ця економічна бульбашка існувала у світовому просторі від 1995 року до 2001 року в зв'язку з чим? У результаті злету акцій переважно американських інтернет-компаній, появи величезної кількості нових інтернет-компаній та переорієнтації старих компаній на інтернет-бізнес. Врешті-решт, до чого це призвело? Це призвело до повного і абсолютного краху. Люди вклали великі гроші у рекламу, але це не спрацювало, і тому це було названо бульбашкою економічною. А від того часу «dotcom» слово «dotcom» набуло зневажливого значення. І знаєте якого? Незріла і непродумана концепція підприємництва. А тепер би це сказали – незріла і непродумана концепція бізнесу. Тобто не лапайтеся на летючий вітер. Будьте глибокі і фундаментальні у всьому. Отже, шановне панство, з огляду на сьогоднішню інтерпретацію поняття «стартап» – це. Що ж це таке? Отже, на основі величезної кількості літератури, яку я опрацювала, роблю висновок, що стартап – це початковий, новий,
Особливий, ще не випробуваний, але привабливий для наслідування вид підприємницької діяльності, спрямований, знаєте на що? На користь для суспільства. Згадайте, чому існувала родина підприємців Терещенків. Тому що у них на гербі було написано «бути корисним для суспільства». Тобто це коли збираються молоді люди у їхніх ще не заасфальтованих головах нуртує блискуча ідея. І ця ідея зробити щось добре для когось, а не просто заробити гроші. Цікаво, шановне панство, що всі етапи стартапу мають розкішні українські назви. Наприклад, перший етап, він називається дуже гарно нашою мовою, посівний етап, в pre-seed stage, коли ми шукаємо ідею. Це є посівний етап. Другий етап, базовий у цьому так званому стартапі, це запуск або стартап stage. Наступний етап, третій, це зростання, growth stage. Четвертий етап, розширення, це expansion stage. І нарешті вихід, exit stage. Є вже і похідник від цього слова стартап – це людина, що входить в команду людей, які працюють над якоюсь ідеєю, що може принести користь для суспільства і, звісно, дати якийсь підприємницький зиск. Отже, я завершила цей другий етап поширення терміна. А тепер переходимо до наших прекрасних українських відповідників і до наших джерел, з яких ми можемо відчитати значення цього терміна. Щоб знати, що це слово означає в нашій мові, ми маємо зайти в її величність англійську мову. Прибагату, красиву, самодостатню мову. Що ж воно означає в англійській мові? Стартап. Наголос на першому складі. Це дія чи процес приведення чогось у рух. А ви знаєте, як це сказати нашою мовою? Приведення чогось у рух? Одним словом, розкішно. Урухомлення. Урухомити треба цей прилад. І ми таким чином замість раз, два, три, чотирьох слів кажемо одне слово нашою мовою – урухомити щось. Друге – це новостворений бізнес чи новостворена справа, бо справа має значення також підприємництва чи бізнесу. Наші перекладні словники дають ще ширшу інформацію. Стартап – запуск, пуск, початок. Друге, молода компанія, новостворений бізнес. А тепер увага, одне із 25, себто це полісемне слово в англійській мові, багатозначне, одне із 25 значень в англійській мові для нас цікаве таке. Засновувати, відкривати з долученням прийменника «up». А що ж означає оце «up»? Вчимо англійську мову. Схоплюватися, здригатися, виникати, з'являтися, швидко рости. А також цей прийменник ще має значення «проти». Проти течії, проти вітру, поза тим. «Up» – це ще й іменник, що означає підйом, піднесення, підвищення. Та це ще й дієприкметник, що означає, наприклад, той, що йде. У нас ми перекладаємо це підрядною конструкцією. Те ще й прислівник означає вище і вгору. Рухайтеся, думайте, здобувайте, розвивайтеся. Первісне, висхідне значення цього слова «стартап» розкішно передають наші термінні словники у різних галузях знань, зокрема, наприклад, словник з математики та інформатики. Що означає там «стартап»? Початок, початковий, запуск, запусковий, запуск якогось механізму. Це ми відчитуємо в словникові із математики, із інформатики. Також ми відчитуємо таке значення в словникові з фізики і в споріднених науках. Далі, це і означає запуск, як я вже сказала, у словнику, наприклад, наукової мови. Так, що каже нам англійсько-український словник «довідник інженерії довкілля»? Також каже «запуск».
Все, я запустився. Я запустив свій бізнес. І якої мари нам оце стартапити, коли ми маємо наше слово «запуск»? Якщо в англійській слово «стартап» має понад 20 значень, і вони беруть лише одне значення для підприємницької діяльності, то чому ми наше слово «запуск» не маємо застосувати до сфери підприємництва? Але в нас ж немає цієї гідності і сили, щоб це робити. І, зрештою, ще один українсько-англійський словник з радіоелектроніки пропонує інший варіант – увід, увід чогось, а також пуск і запуск. Отже, робимо висновок. Спонтанне, загально вживане в англійській мові слово, яке вжили два студенти – в 39-му році 20-го століття, які стали знаменитостями у технологічному світі, Девід Пакард і Вільям Гюлет майже за 100 років часу без жодної на те обґрунтованої мотивації набуло значення бізнес-терміна, що передбачає такі три основні характеристики, які може передати будь-яке інше слово – новаторство, корисність, потреба зовнішнього інвестування. Так само і англійське слово «стартап» розширило своє значення, і англійці через це не комплексують, а використовують для створення термінів, власне, свої основи. Отже, немає ані найменшої потреби нам стартапити там, де є слово «запуск», де є слово «почин», і приспокійно їх вживати. Можна казати «запуск проєкту», можна казати «бізнес-запуск» чи «бізнес-почин», але немає жодної потреби вживати це багатозначне слово англійське «старт» та ще й дуже багатозначне «ап». Отже, підсумую словами знаменитого Джорджа Орвела, який казав: «Ніколи не вдавайтеся до чужих або наукових слів, якщо можете підшукати відповідник зі своєї мови». Якщо можете. А коли ви не можете, то це ваша проблема. Робіть так, щоб могли. А щоб могти, треба шукати українські відповідники у наших джерелах, і загально вживаних, і науково термінних. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в наступному цікавому англізмі, до якого ми обов'язково знайдемо наш розкішний український відповідник. Не стартапте, запускайтеся!